Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Турянський Ярослав, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів управління Держпраці у Закарпатській області. Вітаю вас. Взаємно вітаю. Дякую, що завітали. Розкажіть, будь ласка, про відділ, от, в якому ви працюєте, які його напрямки, чим займаєтесь взагалі? Ну, відділ наш в складі управління Держпраці у Закарпатській області, як ви вже казали, називається він відділ з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів. І, відповідно, основна діяльність нашого відділу – це здійснення інспекційних відвідувань, інспектувань з питань дотримання норм трудового законодавства України на всіх об'єктах Закарпатської області. Ну і, відповідно, перед тим передує цьому профілактична робота. Тобто превентивні заходи, де ми проводимо детальні роз'яснення щодо дотримання норм трудового законодавства, які за це бувають покарання і так далі. Такі питання основні. Зараз в Закарпатській області в нас в управлінні створена робоча група, яка буде займатися якраз питаннями неформального сектору. Що це таке? Неформальний сектор – це ті суб'єкти господарювання, які не зареєстровані ніяк. Вони не зареєстровані ні як юридичні особи, ні як фізичні особи-підприємці, і тому дуже важко за ними встановлювати контроль. Наразі законодавство з цього приводу трудового не існує, і тому проводяться тільки профілактичні превентивні заходи. Профілактична робота, превентивні заходи. Хто входить у цю робочу групу? У робочу групу входять органи податкової служби, органи національної поліції, служба зайнятості, профспілки, ну і, звичайно, Пенсійний фонд України. Для чого це створено? Поки що наразі, поки нема законодавства, яке, за яким здійснювався би контроль у неформальному секторі, ми, ну, так сказати, проводимо таку мирну роботу, тобто роз'яснюємо людям, ну і цей ефір, я думаю, має на меті за це, що треба все ж таки платити до бюджету якісь платежі обов'язкові і так далі, а цей неформальний сектор, він якимось чином уникає цього всього, і тому цю роботу треба зрушити з місця. Ну, для прикладу, що це таке неформальний сектор у Закарпатській області? Ну, всі ми, мабуть, проїжджаємо через Іршавчеву, ну, бачимо там сільце, заріччя, ці великі теплиці і так далі. Там працює дуже багато людей, і вони, як правило, вони всі не оформлені, вони працюють у дворогосподарствах, у якогось приватного господаря, а реєстрації якоїсь державної не мають, і тому уникають цих усіх обов'язкових платежів до Пенсійного фонду, до бюджету і так далі. У селі Іза на Хущині теж, мабуть, багато всі бачили, що там лозоплетіння – дуже розпоширений вид діяльності. Угу. Також ці люди багато і часто уникають різного роду оподаткувань і інших обов'язкових платежів. Тому ось наразі ведеться така серйозна робота, і вона запланована до кінця року. Я думаю, що ці всі наші роз'яснення, переконання – приватного бізнесу з цього питання дадуть якісь позитивні результати. А взагалі, от наскільки це велика, величезна, можна сказати, проблема, неоформлені працівники і так далі. Як взагалі ваше управління взагалом з цим бореться, наскільки ефективно, і от як вдається з часом, чи вдається взагалі змінити якусь ситуацію на краще? В нашій діяльності це основна робота, от приховані трудові відносини, виявлення працівників, які працюють без оформлених трудових договорів. Ну, це основна наша робота, можна так сказати. Бо дуже багато, наразі є дуже багато в Україні та, зокрема, в Закарпатській області таких роботодавців, які не оформляють, ніяким чином не оформляють найманого працівника, і, звичайно, позбавляють його всіх гарантій, прав, соціального захисту і так далі. Ну, наразі у нас проведено 86 інспекційних відвідувань на дану тематику і виявлено 263 працівники, які були допущені до роботи без оформлення трудових відносин. Це велика проблема, але ми досить успішно боремося, бо за приховані трудові відносини досить серйозне покарання передбачає, зокрема, Кодекс законів про працю України, стаття 265,
передбачає, ну, на перший раз для приватних підприємців та й малого приватного бізнесу може бути застосоване попередження на перший раз. А далі, якщо вже буде виявлено повторно протягом 2 років такий факт, тоді вже застосовується фінансова санкція в розмірі 30 мінімальних заробітних плат за кожного неоформленого працівника. Ну, це станом на сьогодні мінімальна заробітна плата становить 6 тисяч, тому це досить серйозні суми, от 180 тисяч за кожного неоформленого працівника. Тому я би закликав усіх роботодавців серйозно відноситися до цих питань, і оформляти трудові договори з усіми найманими працівниками. Наскільки от, взагалі важливо дотримуватися офіційного працевлаштування обидвом сторонам? Ну, роботодавцю потрібно дотримуватися цього законодавства, бо, я казав, досить високі штрафи. Крім фінансових санкцій, є і штрафи адміністративні, складається протокол, запроваджується справа про адмінправопорушення. Там теж досить високі адмінпокарання, штраф від 8,5 до 17 тисяч. Ну і фінансові санкції, я вже називав, дуже високі. І це для малого бізнесу бувають неподйомні суми і так далі. Буває, що багато випадків, що закриваються бізнесмени, роботодавці і так далі. Тому їм обов'язково дотримуватися цих вимог. Бо перевірки з цього приводу проходять, як правило, з обов'язковою раптовістю, тобто не повідомляються люди, роботодавці, про те, що в них буде з цього приводу здійснена перевірка, інспекційне відвідування, і досить ефективно ми виявляємо. Плюс до того ми застосовуємо фіксацію аудіо, відео, зйомкою всіх подій трудових, які відбуваються там на території ведення бізнесу. І досить опитуємо людей, складаємо документи з цього приводу, досить ефективно працюємо в цьому напрямку. А що стосується працівників, їм необхідно вимагати від роботодавця оформлення трудового договору, бо це їхні всі соціальні гарантії, це їхні всі соціальні вигоди від цього. Ну, якщо людина не оформила трудовий договір і допущена до роботи, то вона ніяк не захищена законодавством. В разі захворів чоловік неоформлений і так далі, він не може отримати ні листок непрацездатності, чи, не дай Бог, станеться якась з ним травма виробнича. Ніяких гарантій, ніяких компенсацій з цього приводу він, звичайно, не отримає. Тому обом сторонам трудового договору обов'язково вимагати оформлення трудових відносин. Щодо травм, от ви сказали, наскільки знаю, є така річ, як охорона праці. Наскільки от цього дотримується, наскільки на це звертає увагу ваше управління взагалі? Так, є у нас у управлінні є відділ з питань охорони праці, який займається оцими всіми фіксацією, розслідуванням оцих нещасних випадків, але це інший відділ, я про це, некомпетентний. Щодо вашого відділу, що ще можете сказати? Можливо, якісь попереджувальні заходи, превентивна робота, як ви казали, от спілкування з тими самими роботодавцями, можливо, якісь семінари та інші тематичні заходи відбуваються? Так, звичайно, що передує інспекційній роботі от профілактична робота. Зокрема, це передбачено нашим порядком здійснення контролю за дотримання законодавства про працю. Він затверджений постановою Кабінету міністрів від серпня 2019 року. І в тому порядку передбачено, що обов'язково проводиться і інформаційно-роз'яснювальна робота. Ну, тобто ми проводимо такі візити, де кому необхідно, або найманим працівникам, або роботодавцям роз'яснюємо ці всі питання, як правильно оформити трудовий договір, як правильно повідомити податкову службу, бо перед початком роботи найманого працівника має повідомлятися податкова служба. От ці питання щодо правильності оформлення трудових відносин ми роз'яснюємо як роботодавцю, так і найманим працівникам трудовому колективу. І після цього вже можемо запровадити, якщо в ході навіть таких профілактичних заходів виявляється, або з'ясовується інформація, що є неоформлені люди, після цього можемо запровадити, начальник управління має таке право запровадити інспекційне відвідування і
це оформити документально, відповідно до цього ж порядку, що я назвав, і застосувати заходи реагування. Угу. Якщо говорити от про сфери діяльності, можливо, вдається якийсь аналіз, де найбільше порушень в цьому напрямку? Ну, найбільше порушень, як правило, це у сільському господарстві, бо дуже багато там є, виявляється випадків таких, що люди не оформляються, ну, як правильно це має бути, на роботу. Зокрема, в період літніх канікул багато неповнолітніх працівників йдуть, працюють там, ну, товариства різні, юридичні особи, навіть приватних підприємців, у фермерів і так далі. Без оформлення трудових відносин, вони вважають, що це тимчасово на якийсь певний період і не оформляються правильно трудові договори, і там дуже багато виявляється порушень. Так багато в торгівлі також є різні магазини. Зараз у нас у Закарпатті, знаєте, така ситуація склалася, що дуже людей багато виїжджають на заробітки і є проблеми з цим питанням, нема кадрів, тому люди дуже часто на якийсь маленький, там на тиждень, на два беруть на роботу працівників і так думають, ну, можливо, не, якраз не відбудеться в них якийсь контрольний захід із сторони Держпраці. І, ну, на свій ризик вони, буває, що набирають працівників таких, але буває, що дуже багато потім поплатяться за такі випадки. Дійсно, наслідки можуть бути плачевними. От дивіться, що в мене питання. Карантин чи якось змінив от ваш напрямок роботи? Можливо, на щось посилено почали звертати в тому самому в умовах карантину? Ну, в умовах карантину, звичайно, у нас більше робота проводилася профілактична. Ну, бо, знаєте, були багато червоних зон з різними надзвичайно великими обмеженнями карантинними. Тому більше зверталася увага на превентивну діяльність. А інспекційних відвідувань було рідко, ну, тим не менш були вони, бо люди звертаються. Багато є порушень їх трудових прав, чи там неправильно звільнили, чи не платять заробітну плату під час карантину і так далі. Тому ми проводили інспекційні відвідування, але не так інтенсивно. Основна робота була направлена на профілактику тих правопорушень. Ще хочу сказати, що з метою якимось чином зменшити тиск на бізнес, було внесено зміни до законодавства. От 27 квітня вони набули чинності. І відповідно до цих змін до законодавства у територіальних громадах і міських радах були раніше інспектори праці, але відповідно до цих змін вони втратили свої повноваження щодо проведення інспекційних відвідувань. Тому інспекторів праці стало менше. Зокрема, кажу, у органах місцевого самоврядування їх уже немає. Ну, чи якщо є вони ще, то вони вже не мають функцій інспекційних відвідувань. Але в тому напрямку для бізнесу стало легше, бо стало менше інспекторів. Ну, а в принципі, у нас змін ніяких в тому плані не було. Управління Держпраці в Закарпатській області як проводило контроль за дотриманням трудового законодавства, так і буде проводити, ніяких змін з цього приводу немає. Дякую вам. Наостанок побажання, можливо, для глядачів. Ну, для глядачів хочу побажати хорошої роботи, щоб кожен мав задоволення від тої роботи, на яку найнявся, і щоб мали гарні прибутки, високі заробітні плати. Оцього вам бажаю всім. Найкраще, напевно, побажання. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, Турянський Ярослав, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів управління Держпраці в Закарпатській області, був сьогодні у нас в гостях. В ефірі була програма «Громадський контроль». Бувайте!